Мої вітання. Вівторок, 20:15, в ефірі телеканалу РТБ «Громадське приймання». Час від часу тільки чуємо нарікання рідних чи знайомих, мовляв, комунальних послуг отримуємо на гріш, а платимо сповна. І раптом впровадження побудинкових тарифів. Мовляв, тепер усе буде справедливо. Отримав послугу – оплати. Чи все дійсно так? І яку роль у формуванні тарифів та у контролі за роботою нової системи відіграє громада, тобто ми з вами? Про це нині у нашій телепередачі. А гість нашої студії – людина, яка на власному прикладі довела, що можна не тільки мати свою думку щодо комунального господарства, а й довести свою правоту у судовому порядку. Сьогодні Сергій Пінчук, керівник Рівненського центру «Соціальне партнерство», мій співрозмовник. Вітаю вас, пане Сергію. Доброго дня. І ще кілька слів для наших глядачів. Нагадаю вам, шановні телеглядачі, що наша громадська приймальна працює у прямому ефірі, і нам цікава ваша думка з цього приводу. Можливо, маєте запитання до пана Сергія, і пропозиції так само приймаються за телефоном 23 00 16. А ми розпочинаємо. Кілька слів для початку. Що це був за судовий прецедент? Що стало причиною? І громадська організація, чи ви особисто розпочинали цю всю справу? Ну, взагалі, як керівник громадської організації Рівненський центр «Соціальне партнерство», питаннями прозорості і якості комунальних послуг ми займалися вже з 2009 року. І, зрештою, ну, досить нормально співпрацювали з місцевою владою, ми проводили ряд круглих столів, конференцій, у нас і учасниками були і начальник управління житлово-комунального господарства, навіть міський голова був на одному з заходів. Тобто абсолютно нормальна співпраця, і яка привела до того, що ну, результатом цієї співпраці стало те, що мешканці почали отримувати платіжки з розщепленим тарифом, де кожна послуга була розписана детально і вартість цієї послуги так само. Ну, це був один із перших кроків по прозорості тарифів. Наступне, що в принципі потрібно було зробити, і це є вимога законодавства, це запровадження побудинкового тарифу. Тобто облік доходів витрат по кожному будинку окремо. Ну, якось так, скажімо так, дуже довго міська влада стін затягувала, тобто все готувалося до впровадження цього рішення, але не наважувалося його прийняти. І зрештою, в серпні минулого року, коли було прийнято нове рішення про тарифи, але не побудинкові, як це вимагає законодавство, розуміючи, що всі якісь заходи громадського впливу у нас уже вичерпані, ну, не було іншого виходу, як просто звертатися до суду про відміну цього рішення. Тобто, фактично, ви виступили каталізатором виконання, власне, державних постанов місцевою владою? По суті, так. Це звернення до суду стало каталізатором. Ну, одразу скажу, що на етапі, ну, це був складний судовий процес, було багато засідань, але, скажімо, вже на етапі цього судового процесу ми з владою все-таки порозумілися, і ми уклали мирову угоду. Суть якої була така, що, ну, я відкликаю судовий позов, а міськвиконком, визнаючи про те, що їхнє рішення не зовсім відповідає чинному законодавству, в тримісячний термін зобов'язується все привести у відповідність. От, зрештою, в січні місяці цих 3 місяці закінчилося, і дійсно рішення було виконано, виконком дотримав свого слова і абсолютно чітко прийняв рішення про впровадження побудинкового тарифу в місті Рівне. Ну і чи то буде такою ейфорією для наших рівнян, коли вони отримають перші рахунки? Як все відбувається? Хто буде платити більше? Ті люди, які живуть в старих житлових будинках, чи якраз в новобудовах? Дивіться, ну, основна мета, для чого ми добивалися цього побудинкового тарифу, це якраз, ну, це необхідний крок для того, щоб запровадити прозорість надання комунальних послуг. Тобто, щоб мешканці могли контролювати, що їм надається чи що не надається. Ну, по багатьох людях, скажімо так, з якими я спілкувався, питання стоїть навіть, ну, вартість комунальних послуг – це, звичайно, важливо. Але питання, більші претензії до житлово-комунальних підприємств були не в тому, що послуги довго коштують. Більше претензій були, що послуги не надаються. Мешканці за них платять і не отримують. Так само глядачі дивляться і контролюють, про що ми з вами спілкуємось, і вже є в нас перший дзвіночок. Ви готові? Так. Слухаємо вас, ви в ефірі. Я мешканець міста Рівного. Хотів поставити таке одне запитання. Значить, ми говоримо про тарифи. Багато людей, з якими я спілкувався, противники тарифів. Повинно бути, оплачуватися всяка робота
за виконану роботу. Дякуємо. От, власне, наш глядач наштовхнув нас на думку про те, що я думаю, що його відповідь, ваша відповідь на це запитання буде включати. Що ж включатимуть ці побудинкові тарифи? Як вони будуть формуватися? Чи це виконана робота? Чи це... Я розумію, що люди хочуть бачити, що зроблено, і тоді за це платити. Ну, шановний глядач, я не можу там обіцяти вам, гарантувати, що все відбудеться зразу, от буквально з 1 лютого запровадили ці тарифи, і вже все стало прозоро. Справа в тому, що для того, щоб ця система запрацювала, потрібно прийняти дуже багато ще організаційно-розпорядчих рішень. Бо затвердити тільки, порахувати, скільки має платити будинок, це ще не все. Зрештою, тут постають далі питання. А яким чином обліковувати витрати на будинок? Так? Житлово-комунальні підприємства ще не готові давати на цю відповідь, тому що така форма співпраці з мешканцями для них є новою. Далі, яким чином мешканці можуть контролювати, чи послуга надана, чи не надана? Ви абсолютно правильно сказали, що оплачуватися має тільки надана послуга. І зараз я в двох словах скажу, що для того робиться. Ну, до речі, після того суду, як не дивно, але співпраця, нормальна співпраця з міською владою у нас продовжилася. В мене відбулася розмова з міським головою після уже того, як виконком прийняв рішення про тарифи. Ну, суть цієї розмови приблизно така. Чи маємо ми бажання включитися в процес налагодження цієї системи прозорості в подальшому? Звісно, маємо. І ми включилися в цей процес, я включений до робочої групи, яка зараз працює над вирішенням цих організаційних моментів по впровадженню тарифів. І зараз мушу сказати, що проводиться дуже велика робота для того, щоб це гарно зробити. Тепер, що означає гарно зробити? На наступне засідання виконкому, вже 14 лютого, виноситься проєкт рішення, де буде чітко розписано види та періодичність послуг, які мають надавати ЖЕКи. Що це означає? Це означає, що на кожному будинку має з'явитися графік надання кожної послуги. Це те, про що говорив наш глядач. Так, зрештою, те, про що говорив наш глядач, що кожен мешканець зможе чітко бачити, яка послуга коли має йому надаватися. Умовно кажучи, прибирання прибудинкової території, підмітання всієї території має відбуватися вівторок і четвер. Вівторок ввечері подивилися, не підметено, в четвер подивилися, не підметено, звертаєтеся до ЖЕКу для того, щоб вам зробили перерахунок за ненадані ці послуги. Механізм, як здійснюється перерахунок, так само включається в проєкт цього рішення, яке буде затверджено 14 лютого. Ну, я чому говорю, що не все так зразу? Тому що, дивіться, тарифи вже ніби діють з 1 лютого, механізми контролю напрацьовуються тільки зараз, але на ЖЕКи момент, ще коли, по-старішому працюють? Ну, ЖЕКи ще, так. Тобто, зрозуміло, що якийсь час оце пригальмовання цієї системи буде відбуватися. Ну, не буває все зразу. Але ми все-таки дуже сподіваємося, що ми зможемо налагодити оту систему, яка зможе, завдяки якій мешканець зможе ефективно контролювати. І тут в мене одне, тоді виникне питання, наскільки мешканці готові будуть ефективно контролювати ці послуги. Тому що це буде вимагати у них час, це потрібно буде цим цікавитись, потрібно буде слідкувати, звертатися до ЖЕКу, писати акти претензії, слідкувати, чи зроблені перерахунки і таке інше. Ну, я думаю, що тут багато залежить від того, як буде працювати міська влада, які вона дасть можливості. Якщо буде, наприклад, якось це в електронному вигляді можливість це робити, якщо будуть контролювати і подавати заявки, якщо не буде тяганини з питанням тим, чи надана послуга, чи не надана, яким чином будуть оформлятися і проходити який шлях папери від споживача послуг до надавача послуг або навіть до місцевої влади. От яким чином це буде робитися, передбачено запровадженням цих тарифів? Дивіться, ситуація, найперше, що потрібно, для чого це все робиться? Вся система введення побудинкового тарифу і все інше робиться для того, щоб налагодити абсолютно нормальні прозорі відносини між споживачем послуг, тобто мешканцем будинків, і надавачем, житлово-комунальним господарством. Роль міської влади тут має бути така – запровадити процедури, які дозволять ці взаємовідносини нормально реагувати. От на вашому телеканалі була одна із програм, де показували, що мешканці не отримують ніяких послуг,
Говорять, що ЖЕК нічого не робить, і вони платити за послуги ЖЕКа не будуть. Не хочуть. Звертаються до інженера ЖЕКу, він показує документи, ось дивіться всі акти. От щоб не було такого, що в нас все надалі зроблено. Щоб не було такого надалі, пропонується такий механізм. Мешканці будинків обирають представника будинку, який буде представляти інтереси їхні перед житлово-комунальним підприємством. І коли ЖКП надає послуги, скажімо, з поточного ремонту, а це досить вагома частинка, суттєва частинка в тарифі, то послуги ці не приймаються, не закриваються до того моменту, поки не складеться акт, який підписується в тому числі представником будинку. І тоді цієї ситуації, коли ЖКП показує акти, а мешканці кажуть, що нічого не було, просто унеможливлюється така ситуація. Без підпису представника будинку акти не вважаються дійсними, роботи не вважаються виконаними. От у мене виникає тоді відразу попутне запитання. У нас вже в Рівному є кілька ОСББ, так ви знаєте. Я думаю, що там люди самі керують своїми процесами в будинку, де треба підремонтувати. Чи якось буде схожа ця система на систему роботи ОСББ? Де в чому так? До речі, хотів би зауважити одну річ. Цей побудинковий тариф не стосується ОСББ. Він не розповсюджується на ці будинки. Він не розповсюджується на кооперативні будинки, на ті будинки, які обслуговуються, скажімо, ППВВ, так само не розповсюджується. Він розповсюджується тільки на будинки, які обслуговуються житлово-комунальним підприємством комунальної форми власності. Я чому на цьому наголошую? Тому що вже до мене зверталися мешканці кооперативних будинків і кажуть, що з 1 січня... Ми готові. Да, ні, не готові. Їм вже підняли тариф. І нібито це на підставі того рішення. По-перше, рішення тільки з 1 лютого, а не з 1 січня. По-друге, воно кооперативних будинків ніяким чином не стосується. Якщо значить, у мешканців є така ситуація, будь ласка, звертайтеся до начальника там же ОЖБК і з'ясовуйте, чому це так. Ну, міська влада рішення по цих будинках не приймало. Це такий відступ. Тепер з приводу механізму. Так, коли мешканці визначили представника, цей представник дійсно буде активно здійснювати контроль. От уявіть собі, на кожному під'їзді є графік, коли має здійснюватися прибирання прибудинкової території. Буде графік надання послуг з поточного ремонту. Навіть, тобто, в якому місяці, які саме види послуг житлово-комунальне підприємство має надати саме для цього будинку. І взагалі фінальна частина, до якої ми хочемо прийти, це треба буде зробити ще багато речей, але я думаю, що принаймні до кінця року вона точно буде запроваджена, що кожен ЖЕК в кожному будинку по результатах року буде звітуватися. От дивіться, мешканці, от стільки ви сплатили, от стільки ми надали. От стільки ми не надали, оце ми зробили перерахунок. І коли ми дійдемо до такого варіанту, то це буде майже як в ОСББ. Кожна витрачена копійка відзвітована. Пане Сергію, у нас є дзвінок, і у мене є ще теж запитання. Прошу, ми слухаємо вас, ви в ефірі. Алло. Так, ми слухаємо, ставте запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Це вас турбує Остахова 26. Я інвалід другої групи, пенсіонер. Значить, в нас таке питання. Ми платимо за комунальні послуги в ЖЕК, 5-й Покровський ЖЕК. Нашому будинку вже 20 років після капітального ремонту нічого нам фактично за ці 20 років ніхто не зробив, навіть гвинтика не закрутив. Все робимо своїми силами. Крішу вкрили своїми. Зрозуміло, давайте запитання ставте. За що ми платимо? Дякую. Дякую. Насправді ситуація, напевно, типова для дуже багатьох будинків. Багатьох будинків. Дивіться, я не готовий говорити за ЖЕКи, що вони робили, не робили. А можна я трошки уточню і переведу в іншу площину Давайте. Це запитання? От такі кардинальні, такі серйозні ремонти, капітальні ремонти, які потрібно робити. Коли в будинку не назбирується такої кількості коштів, як воно буде робитися? Я знаю, що зараз дуже водопровідна система погана, електрична система, проводи і так далі. Все це потребує ремонту. Якщо раніше десь там латалися
садири, то тепер чи не лишаться будинки на призволяще, самі своїми проблемами? Як казав наш глядач. Дивіться, на жаль, я взагалі не представник влади, я не працював у владі, я не можу сказати про те, що було раніше. Зрештою, і про те, що буде, я можу говорити тільки з точки як зору, це як це бачить громадськість і контроль. Як здійснювати контроль за цим. Дивіться, зараз відбувається такий процес, що при формуванні тарифу на кожний будинок з приводу поточних ремонтів, кожен ЖКП подає на кожен будинок дефектний акт, де чітко визначено, що в будинку потрібно робити. Уже на підставі цього дефектного акту формується тариф на надання поточного ремонту, на підставі тих реальних речей, які потрібно зробити в будинку. Зрозуміло, що якби за один рік заклали все те, що той великий перелік, що треба зробити в будинку, то мешканцям це було просто непідйомно. Береться відповідно якась частина того, що потрібно зробити вперше, найбільш необхідне, в перший рік, і закладається це в тариф. По цьому буде складено графік тих заходів, які в який місяць що ЖЕК має зробити. І це буде оприлюднено на кожному будинку. Принаймні, так має бути затверджено найближчим часом. Що робити з капітальними ремонтами? На це є окрема стаття в бюджеті міської влади. І відповідно місто від тих можливостей бюджету, які є, які має місто, виділяє якусь частину на капітальний ремонт, наприклад, на ремонт дахів, на ремонт стиків панельних будинків і ще що-небудь. І в межах отих коштів здійснюється. Наскільки я знаю, може я помиляюсь в цифрах, але наскільки я знаю, приблизно в 2011 році на ці заходи було виділено десь 3 мільйони гривень. І в нас є знову запитання. Так. Слухаємо вас, ви в ефірі. Ми слухаємо вас, добрий вечір. Добрий вечір, це Володимир з Рівного. Добрий вечір. Перше питання в мене, ви озвучили виключно нерозповсюдження цих тарифів нових на житловий фонд, який обслуговує ППВВ. Чому? Так. І друге питання, частина послуг, які входять в обслуговування, вони не дуже вимірюються з точки зору періодичності, або, по крайній мірі, треба більш чітко допрацювати їх вміст. Це обслуговування трубопроводів, холодного, гарячого водопостачання, системи загальної будинкової теплопостачання. Дякую, пане Володимире. Дякую. От перше питання. З приводу, чому це не розповсюджується на ППВВ, важко сказати, я не знаю відповідь на це питання. Знаю тільки одне, що приймалися тарифи по тих будинках, які обслуговуються житлово-комунальним підприємством комунальної форми власності. Тобто ті, які контролюються містом. Можливо, місто, так, тому що місто. До них держава має пряме відношення і може керувати цією роботою, приймаючи свої регуляторні абсолютно. Акти. Абсолютно. Але я думаю, що це питання, взагалі система побудинкового тарифу, вона обов'язкова для виконання житлово-комунальним підприємством всіх форм власності. Я думаю, що це питання з приводу розробки тарифу постане і перед ППВВ. Зараз фактично воно це не поширюється. Це початки так. Тільки. Це не початки, скажімо, 90% житлового фонду охоплено цим побудинковим тарифом. З приводу конкретизації, зараз в складі робочої групи дійсно працюємо над цим питанням, щоб максимально конкретизувати види послуг. І тут, дивіться, є такий момент. Є наказ, який регулює повністю, що має робитися. Так? І це перелік послуг тільки по обслуговуванню, скажімо, внутрішньобудинкових мереж водопостачання, теплопостачання. Це десь отакий перелік послуг. Зрозуміло. В тому наказі. Яким чином це закласти так, щоб і мешканцям було зрозуміло, що має робитися, і уникнути цієї технічної риторики, і щоб це не було, скажімо, перелік на 2 метри довжиною, це якраз питання, над яким ми зараз працюємо. Тобто, завдання наше дійсно донести до мешканців, що має конкретно робитися, але таким чином, щоб в кількох позиціях було зрозуміло сама суть робіт. Ну і головне, відповідно, графік. Тобто, що робиться і коли. Пане Сергію, знову таки в нас є запитання. Ми вас слухаємо, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Я проживаю на Коновальця 7, 182 квартира. Будинок відноситься до ЖЕКу ЖПК. З 87-го року я неодноразово зверталася в ЖЕК, що в мене температура в холодний період буває від 15 до 17 градусів тепла. І я б хотіла запитати, як мені оплачувати, по якому тарифу за це тепло подане? Дякую за запитання. Дякую.
Конкретно відповідаючи на це питання, в тому числі в загальному про контроль якість роботи. Значить, найперше, що вам потрібно зробити, це звернутися до ЖЕКу із скаргою на те, що у вас неякісно надана послуга, в даному випадку теплопостачання, і запросити їхнього представника для складання акту. Відбувається це таким чином, якось я на своїй шкурі це попробував, насправді. Довго приходили... це і нудно, так? Да? Так, це довго нудно, але по-іншому, ну, на жаль. Приходить представник ЖОЖБК в даному випадку, так? Можливо, представник із комуненергії. Вони приходять з термометром, вимірюється в температура в приміщенні і, відповідно, на основі цього складається акт. Якщо температура нижче 18 градусів, там є градація, відповідно робиться перерахунок. Якщо там від 18 до 16, здається, там на якийсь 1% зменшується, від 18 до 12 на ще інший відсоток зменшується і таке інше. В вашому випадку потрібно звернутися до ЖОЖБК з вимогою представити представника для складання акту. Якщо представник не прийде, то ви, будь ласка, зі своїми сусідами зберіться, візьміть, виміряйте температуру, складіть про це акт і, відповідно, занесіть, подайте ці документи в ЖОЖБК. Ці документи, цей акт буде підставою для того, щоб вживати заходів і робити перерахунок. Але, знову ж таки, закликаю мешканців до того, попередня ситуація була, ну, попередньому і зараз, напевно, ще відбувається, що мешканці не бачили роботу ЖЕКів, відповідно, не платили. ЖЕКи вважали, що вони надають послуги і вимагають платежі від мешканців. І виходить конфлікт. В першу чергу має бути комунікація, спілкування між мешканцями і представниками ЖЕКу. Тобто є проблеми, ви бачите, що послуги не надаються. Найперше, що зробіть, письмово повідомте про це ЖЕК. Запросіть представника для складання акту про те, що в такий період часу ці послуги не надавалися. Тому що перерахунки здійснюються виключно на підставі таких письмових заяв, документів, актів. Те, що ви собі надумали, що вам хтось послуги не надає і ви перестали платити, це не означає, що у вас потім їх через суд не стягнуть. А таке, зрештою, ну, я не знаю, зараз це неможливо, а потім немає можуть документа, зробити. Немає доказів. Так, тому, будь ласка, немає. Спілкуйтеся з ЖЕКами, запрошуйте представників, складайте акти, подавайте в ЖЕКи акти. Тільки це є підставою для перерахунку. Пане Сергію, насправді питання якості дуже важливе, оскільки в ЖЕКах зарплати в людей невеличкі, хороших спеціалістів тримати важко, і, відповідно, якість навіть тих послуг, які надаються відповідно до тарифів, вона дуже низька. Чи враховується це все в побудинкових тарифах? Яким чином тут? Чи якось зросте винагорода тих людей, які мають ті послуги надавати? Щоб вони були зацікавлені зробити свою роботу добре. Хотів би я відповідати на це питання там фахово, позитивно. Позитивно сказати так, але я скажу одне. Все, що залежить від мене, там, як представника громадськості в цій сфері, ми будемо робити. І, зрештою, що може вплинути на якість робіт? От, скажімо, зараз уже ліквідовано два ЖЕКи, та? Тобто відбулося певне укрупнення. Коли відбувається укрупнення, це означає, зменшуються накладні витрати на адміністративний персонал. Зменшення накладних витрат на адміністративний персонал дає виділення коштів, які можна спрямувати більше на працівників. Тобто, я не готовий зараз детально відповідати, що там комусь збільшиться зарплата чи ще що-небудь, але я думаю, що це укрупнення, воно має дати трошки позитивний момент. Нас лишається дуже небагато часу. З нашої розмови я зрозуміла, чим більше проблем в будинку, тобто, от говорили люди наші з вами, співмешканці по місту, так, про те, що живуть в старих будинках, я так розумію, що так воно і буде. Будуть платити більше, тому що потрібно на ремонт, ніж ті, хто живе в нових. Оце те, тут, що ми починали. Дозвольте, я наголошу на кількох основних речах. В тому числі, чим зараз займається робоча група. Ми займаємося якраз тим, що по тих будинках, де зростання тарифу відбулося суттєве, в зв'язку з тим, що менше будинок, велика територія і таке інше, якраз напрацьовуються заходи, щоб це пом'якшити, тобто знизити. І я думаю, що десь найближчим часом, ну, можливо, навіть на найближчий виконком, буде винесено зміни до рішення про встановлення тарифів, зміни в плані того, щоб трошки зменшити оцей перепад між висотними будинками і маленькими будинками. По одноповерхових будинках, там, де на 2-3 квартири, скажімо так, по суті, приватний сектор майже, так, там буде взагалі, є така пропозиція ЖЕКам поспілкуватися з мешканцями цих будинків і поговорити, наскільки вони готові, щоб їм надавали ці послуги. Бо по великому рахунку в таких будинках люди самі все роблять.
І вони прибирають свою територію, вони самі штукатурують свої будинки, пане Сергію, якщо інше. Можна, ще одне питання, так. Бо не встигнемо. Слухаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, а представник громадськості буде, і сама громада буде захищати тільки будинки міста Рівного? Чи Косирівський ЖЕК, наприклад, теж буде мати при затвердженні цих документів, які ви говорите, мати відповідальність перед своїми будинками? Я зрозуміла це питання людини з Косилова. Дякую за питання. При всьому бажанні розірватися, там, скажімо, охопити всю Україну і таке інше, ми не можемо. Реально потужності у нас, дай Бог, що тільки що місто Рівне охопити. Але питання в тому, що ті механізми, які ми напрацюємо тут в Рівному, спокійно можна брати і впроваджувати в будь-якому іншому місті, в тому числі Косилові. Тобто це є перелік нормативних документів, перелік якихось рішень, які можна просто взяти і впровадити в іншому місті. Це не питання. Скажіть, пане Сергію, чи можливо от таку схему і громадського контролю, і спільної роботи перенести на інші наші проблеми? Наприклад, нині засніжені дороги. Прийде весна, їх треба буде ремонтувати. Такий громадський контроль, він можливий в інших сферах житлового і комунального господарства? Такий громадський контроль можливий, і він, зрештою, мав би бути у всіх сферах життя мешканців. Так? Але питання в тому, що тут потрібно зважати на дві речі. Громадський контроль, він буде ефективним тоді, коли громадськість фахово підходить до цього питання. Тобто, якщо є, скажімо, люди, які готові тільки кричати, критикувати, повірте, що влада, вона просто, якщо й буде прислухатися до тих людей, то все одно ставитися до якоїсь активної співпраці, просто не вийде. А коли є фахова конструктивна критика, подивіться, в нашому випадку, спочатку ми працювали нормально, дійшли до моменту, коли співпраці немає, звернулися до суду, знову ж домовилися, знову почали працювати нормально. Чому? Тому що є якісь обґрунтовані позиції, які спираються на законодавство, які спираються на певні конструктивні пропозиції. І коли, зрештою, міська влада зрозуміла сама, що впровадження цього тарифу дає дуже багато позитивів, для влади в тому числі. Чому? Зникає проблема, така думка, переконання, що ЖЕКи нічого не роблять, а мешканці все оплачують. І влада все покриває. А влада все покриває. Тепер буде дуже прозоро. Ось дивіться, оце ви заплатили, ось це ми зробили. Ми оцього не змогли зробити, бо ви тут не доплатили. Наприклад, будинок, ми хотіли зробити оце на 100%. Мешканці заплатили на 80% з вашого будинка. Оце ми і не доробили. І в нас лишається все. Буквально хвилинка. Чи можуть жителі, мешканці будинки виходити з ініціативою до ЖЕКів? От, наприклад, ми хочемо там поміняти це все, давайте ми доплатимо і зробимо. Буквально два слова. Абсолютно можуть. По-перше, виходити з ініціативою про те, що регулювати інтенсивність послуг. Або нам, умовно кажучи, зараз розглядається питання, щоб зняти прибирання під'їздів взагалі. Скільки послуга реально не надається, так, і чому мешканці мають за це платити. Але якщо мешканці хочуть, щоб ЖЕК прибирав їхній під'їзд, вони можуть звернутися до ЖЕКу, і відповідно ЖЕК налагодить цю роботу. Але, будь ласка, тоді контролюють. Дуже дякуємо, пане Сергію, за таку змістовну і цікаву розмову. Це була передача «Громадська приймальня» на телеканалі РТБ. Дбаємо про наше місто разом.